Тож, вітаю! Сьогодні у нас буде розборка кавомашини Юра C9, вона же C8, тобто якщо у вас C8, вам все одно те саме треба робити. Так, давайте, з того, що я бачу, гарно зроблений корпус без гвинтів, які впадають в око. Але є невеликі проміжки. Сучасна Юра це полюбляє, тобто розбирається кавомашина, коли ми відщолкуємо панельки. Це не Юра, у Стратфрізма завод, вони на 8 серії Нівон то саме придумали. То зараз я буду вгадувати, де там що відщолкнути, а от коли вже вгадаю, то і вам розповім. Ну, в принципі, щось десь з цього боку точно. Роблю це вперше, то, як то кажуть, вибачайте. Так, ну я би почав би от десь звідси, якось. Як там на 8 серії? Якось витискається, віддвигається. От такі вивчання нової конструкції. Вірите, але так і є. Два виступи тут, після чого здвигаємо цю кришечку на себе. Тут у нас два гвинта Юра, і ми вже майже внутрі. Так, ось очки вони. Ключ Юра штампують китайці, можна придбати собі на Аліекспресі, якщо воно у вас хвилює. Беквол. До речі, дякуючи їм, навіть підписують, що фіксує який гвинт. Ці гвинти, судя по напису, фіксують задню стінку. От ми зараз її і будемо знімати. Після чого задню стінку ми знімаємо як? Отут пальчиками тягнемо на себе і тягнемо вниз. І після чого наша панель знімається, і ми бачимо вже електронні компоненти нашої кавоварочки. Тобто отак пальчиком підділи, знизу відщолкнули, підтягнули донизу. Так, далі відкручуємо ті саморізи, що ми бачимо, і розбираємо далі кавоварочку. Так, тож, давайте поверну, щоб ми вже бачили. Так, один гвинт ще тут. І ми, в принципі, внутрі, давайте будемо дивитись все внутрі кавоварки. Та заодно по пилососю. Так, оп. І, звичайно, ця конилька повинна просто відходити назад. Оп, так і є. О, кавовій пилячці, ну це нам не страшно. Дивимося, що позорвала. Ух, тічка. Нестандартно. Звичайно, виглядає не так. Тут, бачите, отут вихід для збросу пари. От сюди тройничок якийсь зробили. Цікаво. Головне не зламати, бо потім знайду собі колопотів. Запчастинами. Так. Взагалі щось вони тут надумали. Так, трубку я б від'єднав би від, скажімо так, про всяк випадок. Так, конструкція, правда, нова, не схожа на інші кавомашини. Ті, що були Є-серії. Явно це крок не тільки візуальний, а і технічний. Так, обзняли. Так, от тут ще щось, якийсь зажимчик. Взагалі гарно обзняти кришу перед цим розбором. Бо я дивлюсь, що вона нам буде трохи заважати. Так, а криша у нас, якщо ми рахуємо як на єні, повинна відщолкуватися якимись зажимчиками. Ну, коротше, цікаво 100%. Бокову панель теж подав назад і вона знялась. Єдине, що тут треба від'єднати тепер кабелючки, які у нас йдуть саме от кудись, от сюди. Цей конектор від'єднаємо. Тепер ми можемо подивитися на внутрішнє технічне начиння. Кайфанути від того, як це зроблено. Так, бойлер, помпа H100, звичайно. Ну, коротше, дивіться, в принципі, технологічно все як є. Ніяких тут екстремів нема. Так, мені цікавить головка мульта. Повернувся до цього боку. Тут треба обережно зняти оцю кришку, бо це кришка.
Так, там є виступ, такий язичок, затиснули, і він повинен повторюватись десь з цього боку. От як його зачепити і тут? Ну, бачите, легко просто, але аби знати де. От я, допустим, не знаю де. То поки що не дуже то легко і просто. Ладно, знімемо цю кришечку. Може оце допоможе. Так. І отут повинен бути десь ще один виступ, який ми затиснемо і здвинемо цю полосу, кришку. Так, є, тепер ми можемо зняти оцю направляючу. Коротше, деталей тут з запасом, чесно кажучи. От, воно гарно, звісно, але ну трохи є. Ну, з розбором цікаво, коротше кажучи. Так, о, фу, господи, на проводах. Да. Від'єднав кнопочку, вона легким проворотом здвигається на бік. Так, і от ми внутрі, що ми тут бачимо? Звичайна кавомолка. Так, от бачите, вона затягнута в нас повністю, ми її зараз переналаштуємо. Заварний блок Юра класичний, тут взагалі без ніяких питань, нормальний, класний заварний блок. Індивідуальні компоненти це, звісно, плата, мульт, який цікаво зроблений, тобто два виходи для стравлювання пари. Певно, не так, не так. Один вихід стравлення пари, а це, певне, конектором буде йти на передній капучинатор. Так зроблено. Так, що у нас ще? З цього боку все класично, все доступно. З часом, коли ці машини будуть потребувати якогось ТО, це все вдасться легко здобути. Так, єдине, що передній капучинатор, дивимося. Ну, дивіться, на Єшки було простіше збирати передню панель, скажімо так, бо вона видвигалась тут і... Хоча вона тут... ці панелі на защолках. Тобто, по суті, я думаю, з часом вийдуть в продажі взагалі вся передня панель, її можна буде міняти. От ці зажимчики, бачите, що можна відчолкнути і передню панель, якщо ви зацарапали, замінити. Це плюс. Так, давайте повернемося до переднього капучинатора. В принципі, нічого складного. От тут гвинти є. Розбираємо чистим, якщо у вас капучинатор з часом попросить чищення. От, якщо хочеться зняти панель, знімаєте дисплей і добираєтесь до внутрішніх частин. Хоча це тільки якщо ви років за 5 захочете трубочку міняти, яка йде від заварного блоку до переднього диспенсера. А так, все гарно, класично, нічого тут екстремального нема, проста машина, послідовник Е8, повністю з зрозумілою конструкцією. Ну, дивимося, нас цікавить кавомолка, до речі, це звичайне налаштування, це повністю затягнуто. Так, цю можна припідняти і в нас буде раз, два, ще два кліка тільки доступно. Цікаво. Ну то ладно. Так, дивимося. Оце буде у нас мінімальне значення. Так, що ми подивимося по кавомолці? Давайте її розберемо. Це звичайна Юра кавомолка. Це єдине кільце зробили щось круглим і чорним. І сам тримач, бачите. Ну це на нових кавомолках. Мілітніво зараз таке. Ми давайте зберемо, запустимо, спробуємо каву приготувати. І чи буде вона відмінна від нашої вчорашньої першого запуску. Так, ну і готово. Стартуємо. Так, пішло нагрівання. До речі, при вмиканні воно нас питає, які ви хочете напої одразу готувати. Тобто, при вмиканні можна обрати температуру Lightbrew або звичайні напої, і це команди бойлеру, температуру, до якої він нагріється. Отак все працює внутрі, якщо кому цікаво.
Заварник знімався би як на всіх Юра, якщо ви хотіли того. Оцю направляючу знімаєте, один гвинт тримає дренажник і два гвинта отут тримали корпус. Скидаєте цю трубочку, знімаєте заварник. Це на майбутнє ТО, коли будете робити. Так, ну мені головне першу чашечку я зроблю для наповнення кавомолки. Тому навіть я її тестувати не буду, а другу вже будемо смакувати. Так, ну тут можна зупинитися. От. А другу вже з мінімальним помолом ми будемо собі готувати. Згадав, кава 22 грудня, то вона сама по собі видихлася трохи, то можливо ще в цьому запитання. Тож давайте готуємо. Так, оп, еспресо. Знову ж таки на ход, це не ковдрю. Так, іде нагрівання. Дивимося, як готує. Маємо відповідь. Повністю затягнув жорнова, це так то не дуже допомогло. То два кліка, самі розумієте, не дуже. Варіації кави, як видохшася кава, які там 5 місяців, то в цю машину не вдасться. Причому воно витискає таблетки гарні, щільні, міцні. Можливо, якби там була більша порція, ну, тобто тут наразі, от скільки ми бачили, десь 1,2 см, в той же час, коли мілітині вони роблять там за 2. Це все ж можна зрозуміти, що це бюджетна модель в лінійки Юра, тут по часу кавомолки вам не буде там супер бонусів. Давайте спробуємо Ю80/20, можливо, цій машинці та кава вдасться краще. Хоча, що ви шукаєте? Якщо ви шукаєте надміцної кави, то скоріш ні. Якщо ви шукаєте просто звичайної кави, тобто якісну, свіжу будете брати, то в принципі машина справиться. Вона розрахована на це. А надскладні сорти кави, ну давайте все ж скажемо, що це більше для Е8. Машина дуже серйозно ставиться до нагрівання, постійно себе нагріває, коли скільки 5 хвилин постояла, і нагрівання. О. 80/20 простіше готувати, і я сподіваюся, що наразі ми посмакуємо. Ну, в принципі, це виглядає так, да. Тонші струйки. Кава повинна бути більш насиченою. Так, і тест. Ну, міцніше, да, 100%. Зараз спробуємо ще, бо все ж це була перехідна. Так, і давайте ще робити. То навіть і раніше зупинимо, що нас зупинить. Так. Це цікаво. Да, краще брати каву не суперскладної категорії, скажімо так, і тоді машина гарно справляється з цим. І мені здається, на надміцну вона не розрахована. Якраз із цього часу роботи кавомолки
який менший, ніж на Е8. І, в принципі, можливо, дивіться, в чому питання. Тут власна кавомолка, вона на мінімальному помолі, схоже, меле більш крупною фракцією, ніж на Е8. От ще в цьому. Коротше, ці машини є сегмент, він бюджетний в лінійці Юра. От, розумійте це. Тобто той функціонал, який вона дарує, вона, скажімо так, компенсує трохи меншою міцністю кави. Тобто вона працює на досить крупнуватому помолі. Отак. Тобто, якщо розберете кавомолку, звісно, затягніть її ще на 2 кліка, але буде трохи краще, але дива не станеться. Тобто Е8 готує краще, не без того. От, якраз на той відсоток, на який і дорожче. Це десь 20-30% між цими машинами. Так воно і є. Тож так, дякую, сподіваюсь, було цікаво. До побачення.